Освітній простір для дітей-переселенців відкрили у притулку «Я допоможу» в Ужгороді. Наразі тут проживає 178 переселенців, серед яких 48 дітей. Для розвитку молодші, яка знайшла прихисток у цьому шелтері, волонтери вирішили організувати цікаве та корисне дозвілля. Дитячий освітній простір забезпечили необхідним інвентарем. Дітки будуть мати змогу і використовувати наші комп'ютери на і ноутбуки, які ми зараз ще плануємо докупити, тому що не всі мають змогу купити декілька гаджетів для того, щоб всі діти навчалися. Також будуть приходити до нас вчителі з освітніх шкіл, волонтери, які хочуть нам допомогти, психологи, і будуть мати змогу тут проводити майстер-класи. Після навчання для діток передбачена й розважальна програма. Організація такого простору буде корисною не тільки для дітей, а й для батьків, які будуть мати змогу відпочити та відволіктися від турбот, поки їхні діти навчаються. Дітям це необхідно, не тільки дітям, а й батькам, так як вони розуміють, що батьки під присмотром в них і дуже гарно все для дітей робиться не тільки для дітей, а й для всіх переселенців. Я вважаю, що цей заклад безмежно красивий, гарний, дуже-дуже до цього відносяться добре. Донька і син будуть ходити в мене на онлайн обучення, і ми будемо навчатися тут. Бо тут зручно, парти, стільці, вчителя, мабуть, будуть приїжджати. Малача, яка проживає у шелтері, задоволена відкриттям такого закладу. Будемо мультики дивитись, робити домашні завдання, тут дуже комфортно. Мені подобається. Освітній простір для дітей відкрили за підтримки та фінансування ООН та польських і українських благодійних організацій. Громадська організація «Карпатський дім» з перших днів війни допомагає на території усього Закарпаття. Ініціатива організації навчального процесу та цікавого дозвілля в шелтері «Я допоможу» зацікавила організацію. Громадська організація надала донорську підтримку у сумі там майже 100 тисяч гривень для обладнання самого навчального класу. На цьому наша співпраця не завершується. Ми надіємося і на те, що і в майбутньому зможемо брати участь у тих програмах, які будуть направлені на те, щоб допомогти якомога легше пережити ті страшкіття війни і ті моральні такі випробування внутрішньо переміщеним особам, які перебувають у нашій області. Після відкриття для діток провели перше заняття. Малечу з різних куточків України ознайомили з історією та культурою Закарпаття.